вийшли і все. Ну вийшли і все. Не треба тут нас. Що це за вийшли? А чому ви виганяєте? Чому ви виганяєте? Стаття 34 Конституції України мені дозволяє тут знаходитися і вести зйомку. Ну не грайтеся, пацан. Я не граю. Не грайтеся, все, вийдіть і все. Ви виганяєте мене. Ви розумієте мені працювати, я сказав. Не заважайте. Ви розумієте, що ви мене виганяєте? А ваша це ж соловочка. Валентин Вікторович. Не заважайте працювати.